Отче, слава Ісусу Христу, слава навіки Святому Богу. Сьогодні наша країна проходить дуже тяжкі випробовані час такі, які ми проходимо всі Україну. Війна, і наші хлопці і дівчата, які сьогодні захищають нашу країну, вони дякують всім, хто молиться за них, хто благає Господа, і Господь чує наші молитви. Я хочу нагадати благу добру новину. Сьогодні поганих новин ми багато чуємо, бачимо, хтось бачить через соцмережі. Ну, добра новина в тому, що Бог настільки сильно полюбив тебе, дорога людина, там, де ти є, що Він прийшов сюди, в цей світ, прожив досконале життя, ні в чому не згрішивши, але Він пішов за нас, людей грішних, на хрест. На хресті Господь проляв святу кров, щоб кожен віруючий в Нього не загинув і відправив собі пекло, мав життя вічне. І Святе Письмо каже о том, що Господь... Ні, я ж не прошу, мені не потрібно. Дякую. Я не чіпаю ваші гроші, но манці, вибачте. Я хочу нагадати, що Бог любить кожного з нас. Він заплатив за кожного з нас на хресті. Він кров святу проляв. За кожного з нас Він своє життя віддав, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Якщо людина приймає Ісуса Христа, просить у Нього прощення, Бог прощає її. Якщо людина відвертається, цурається Його, вона сама буде платити за свої вчинки і гріхи в вічних муках пекла. І Господь, Він все зробив, щоб людина мала прощення. Ісус, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися, повернутися до Бога. Попросити у Бога прощення. Людина, яка звертається і просить прощення, Бог прощає. Якщо сьогодні ви вважаєте, ви можете сказати Господу Ісусу Христу таку молитву. Боже, я грішник, я грішниця. Прости мене, іди в моє життя. Я вірю, що ти помер на хресті за мої гріхи. Я вірю, що ти воскрес і ти є живий. Прости всі мої провини, іди в моє життя, стань моїм Господом і Спасителем. Якщо ви помолите щирим серцем, Бог почує вас і дасть вам відповідь. Я закликаю вас всіх молитися. Молитесь і благайте Господа, щоб Господь послав нам перемогу і мир на нашу землю. Боже, благослови всіх людей, хто тут їде. Благослови місто Львів, благослови Україну. Захисти нашу країну від цього окупанта і ворога, який прийшов на нашу землю. Помилуй і спаси її в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Якщо, може, хтось бажає, я можу вам подарувати молитовник українця. Якщо є такі бажаючі, можу вам подарувати такий молитовничок. Дякую.